донедавна troublemaker, тобто той, хто творив якісь проблеми, такою державою була Україна. Пригадайте собі, як Буш і Тетчер приїжджали 91-го року до України і заохочували нас, просили нас не думати про незалежність, тому що розпадеться ця країна така величезна з ядерною зброєю. Потім 30 років ми були тими, хто порушував такий прекрасний спосіб торгівлі з Росією. Так все було налагоджено. Ні, вічно Україна щось там заважає, розумієте? От таким подразником були ми. І тепер ми маємо шанс перейти від статусу подразника до статусу одного з регуляторів цього всього простору.